З 15 квітня розпочався прийом проєктів бюджету участі на 2019 рік. Обсяг коштів на втілення проєктів, які обиратимуть при голосуванні цього року, складає 14 мільйонів 300 тисяч гривень. Як і раніше, прийом проєктних пропозицій від жителів міста здійснюватиметься відділом звернень громадян міської ради. Але цього року спочатку подання проєктів обов'язково треба робити і в електронному вигляді, шляхом заповнення електронної заявки в системі «Громадські проєкти». Цьогорічним нововведенням є те, що голосування за запропоновані проекти буде лише електронним. Минулого року цим способом скористалися 70% з тих, хто проголосував. Крім того, тепер кожному дозволено голосувати сумарно за 6 проектів – за 3 малих і 3 великих. Прийом проектів здійснюватиметься до 31 травня поточного року включно. Детальніше на сайті Чернігівської міської ради.